У столиці напередодні влаштували кольоровий забіг у найкращих традиціях індійського свята Холі. Під час спортивних змагань обсипали одне одного яскравою сухою фарбою. Бігли не на швидкість, а заради задоволення. Катерина Сривкова продовжить тему. Щасливі обличчя та кольорові хмари у повітрі. Такий незвичайний забіг проводять вже другий рік поспіль. Цьогоріч захід став ще популярнішим. В прошлом году было чуть больше, чем 100 человек, в этом году уже более 300 человек. Ну, как бы оно и спортивное, и не спортивное мероприятие. То есть больше фана, больше драйва, чуть-чуть больше скорости. И в то же время, как наш лозунг, это «змагання на яскравість». Мы бежим и встречаем осень в ярких красках. Ось таку фарбу для свята замовляють просто з Індії. Вона виготовлена з кукурудзяного борошна та харчового барвника. Тож для здоров'я фарба безпечна та не викликає алергії. Жбурляти одне в одного фарбою починають вже під час розминки. Дистанція для дорослих – 5 кілометрів. Швидкість тут неважлива, адже головне – це отримати задоволення. І з цим учасники згодні. Кажуть, прийшли не за перемогою. Нам подобається це свято, це дуже класна ідея. Це дуже класно почати, ну там не знаю, розкидуватися фарбою. Таке рідко зустрінеш в повсякденному житті. Для яскравості життя в нашій сірій будні. Ну, це альтернатива для сірих буднів. От. Тим більше позитивна, весела, нічого поганого. Все добре. Для дітей зробили окрему дистанцію – 500 метрів. Тут переможених немає. Медалі отримали усі маленькі учасники. Чувствую какую-то радость, не знаю, ну, прикольно. И очень интересно было пробежать. Ну, круто. А от відібрати таку красу – завдання не з простих. Тож на подібні свята радять вдягати одяг, із яким буде не шкода розлучитися. Попередній раз не відстиралося, але ну, лишився арт. Здається, сині найтяжче відстирати, а так все добре. Швині відстирується, а так все отлично. Такі заходи планують проводити і надалі, кілька разів щороку. Катерина Сривкова, Павло Лисенко. Новини телеканал «Інтер».